Україна продовжує свою боротьбу проти Північного потоку-2. У нас відбувся дуже вдалий візит в Сполучені Штати. Ми зустрічалися з провідними конгресменами і сенаторами. То ми продовжували пояснювати позицію України, що цей проект «Північний потік-2» несе критичну загрозу для безпеки України і всього регіону. І ця позиція, вона зустрічає розуміння з боку Конгресу і Сенату, як однієї з ключової гілки влади в Сполучених Штатах. Конгресмени і сенатори поділяють нашу занепокоєність щодо того, що цей проект є реальною загрозою для безпеки України. Вони поділяють наше занепокоєння, що цей проект несе корупцію в Європу, він розділяє Європу, і це, в свою чергу, теж становить загрозу для всього світового порядку. І вони готові підтримувати нас, Україну, на нашому шляху боротьби проти цього проекту. Саме тому ми вважаємо цей візит дуже вдалим. Ми уважно прочитали спільну заяву американської адміністрації і німецького уряду. Ми бачимо, що ті проблеми і ті виклики, які стоять перед Україною щодо насамперед безпеки України, вони залишаються поки принаймні без відповіді. Тому ми продовжуємо пояснювати, що доки Росія, Путін використовує газ як геополітичну зброю, до того часу американські санкції без жодних винятків мають бути застосовані, зокрема по відношенню до Nord Stream AG і інших ключових учасників цього проекту. Дякую. Скажіть, будь ласка, які переговорні можливості має Україна для того, щоб завадити реалізації Північного потоку 2? Ну, по-перше, найближчим часом планується візит президента України, пана Зеленського, до Сполучених Штатів. 30 серпня це була дата, яка була запропонована українською стороною. І ми сподіваємося, розраховуємо на те, що ця зустріч буде дуже плідною. І якраз у українського президента буде прекрасна можливість пояснити його американському колезі, які загрози насамперед безпеці України і всього регіону несе цей проект. І тому якраз це сприятиме плідним переговорам потім із американською стороною щодо того, як все ж таки зробити, щоб цей проект був зупинений, щоб він ніколи не запрацював, і щоб Росія не змогла використовувати газ як геополітичну зброю, що вона робить прямо зараз. Держдепартамент, Білий Дім наголошують, що санкції проти Nord Stream 2 AG не зможуть зупинити цей проект. В Сенаті, в Палаті представників думають по-іншому. Яка позиція України цього? Чи можливо зупинити цей проект і чим? Ми якраз і пояснювали це, і це добре, що самі ви кажете, що у конгресменів і сенаторів позиція навіть трохи відмінна від позиції адміністрації США, тобто виконавчої гілки влади. Ми пояснюємо, що якраз санкції проти Північного потоку АГ можуть зробити так, що цей проект ніколи не запрацює. Питання навіть не тільки в добудові, тобто технічно, щоб труби були там поєднані і по цих трубах міг піти газ. Для того, щоб цей газопровід запрацював, для цього має бути оператор цього газопроводу, який має бути сертифікований за європейськими правилами. І потім європейські компанії бронюють потужності у цього оператора. І тоді вони можуть отримувати газ через цей газопровід. Так ось, якщо оператор газопроводу буде відповідно під санкціями, а ще раз наголошую, це фактично російська компанія, не європейська, оскільки на 100% Nord Stream AG належить Газпрому, і тому це зовсім нормально накладати санкції на такого оператора, який просто є фактично зброєю в руках Росії, геополітичною зброєю. Так ось, якщо будуть накладені санкції на цього оператора, європейські компанії не будуть бронювати потужності на цьому газопроводі, вони не зможуть отримувати газ через цей газопровід, і тому цей газопровід ніколи реально не запрацює.